Творчий авангард нації виправдав сподівання організаторів шоу. Вийшло й весело, і зі змістом. Хтось куховарив із болгаркою в руках, а хтось із пляшкою аперитиву. У першому таймі колегами по кухні стали Дмитро Цепердюк із Dazzle Dreams, Сергій Присяжний з Motorola, співачка Семіраміда та гурт Паранормальних. У залі запахло смаженим. Між тим з'ясувалося, що Семіраміда полюбляє салати зі свіжих чоловічих сердець. А Дмитро Цепердюк розповів, як закушують на криті. Учасники гуртів Новокаїн та Утвінта вразили публіку віртуозним приготуванням коктейлів. Обидва напої після аукціонних боїв дісталися дівчатам. Найвищу оцінку в грошовому еквіваленті отримав лот Валерія Хачишина. Стейк із мармурового м'яса, підсмажений вокалістом другої ріки, потягнув на 130 американських доларів. Касовий збір від продажу всіх страв отримає дитячий будинок у селі Магала. Я ніколи промо не керуюся. З самого початку навіть появлення нашого проєкту піар для нас був. В принципі, на якомусь іншому місці, тому це для мене глобальне питання. Діти, які ніколи не знали, що таке батьки, що таке, скажімо, ласка від батьків. І насправді я планую надалі також робити якісь благодійні акції, тому що мені це цікаво. Мені просто позвонив мій колега Діма Цепердюк, який, я так зрозумів, що він один з організаторів цієї штуки всієї. І так, як я йому довіряю на всі 100, він мені просто сказав, що навіть не пояснюючи, в чому справа, каже, Сеня такого-то дня прийде туди-туди, приготує якусь там фігню і продає людям, і ті гроші підуть на благодійність. Я не задавав зайвих питань, і тому я тут. Я намагався бути шоуменом, все ж таки трошки. Кухня і шоу-бізнес поєдналися в мені вперше, відверто кажучи, ніколи таке не робив на людях, але сподіваюся, що спорався з цим. Подібні доброчинні акції вже проводилися навесні цього року. Тоді свій внесок у дитячу справу зробили гурти «Бумбокс» та «Неон». Ентузіазм українських зірок сумнівам не підлягає, тому можна прогнозувати – повторення таких акцій не за горами.